Дуже дякую, Соні, що ініціювали цю розмову в такому експертному полі. Хочу подякувати всім, хто долучився сьогодні. Я думаю, що буде жива і відверта розмова. Ратифікація Римського статуту – це, безумовно, важлива віха на шляху до повноцінної інтеграції України до Європейського Союзу та посилення наших позицій у системі міжнародного правосуддя. Я завжди публічно підтримував необхідність ратифікації, говорив про це на усіх можливих експертних та міжнародних майданчиках, адже вже протягом 10 років з того моменту, як Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, ми мали усі передбачені Римським статутом обов'язки, але не мали можливості брати участь в ухваленні важливих рішень МКС. Тепер ми маємо баланс щодо прав та обов'язків як повноцінний учасник сім'ї Римського статуту. Відтепер Україна може брати участь в ухваленні рішень щодо роботи МКС, а також отримує доступ до механізмів МКС, які в тому числі забезпечують підтримку та компенсацію шкоди постраждалим. Ви влучно назвали сьогоднішню зустріч «Римський статут і перезапуск міжнародного правосуддя». Сама можливість ведення агресивної війни в Європі у 21 столітті продемонструвала, що міжнародний правопорядок потребує змін та нових механізмів. Міжнародний кримінальний суд, наприклад, не може наразі судити безпосередніх винуватців першого та найголовнішого міжнародного злочину – це злочину агресії. В нашій ситуації він позбавлений такої можливості. Так звану тройку, трійку керманичів російського режиму – президента, прем'єр-міністра та міністра закордонних справ. Безумовно, ви праві в тому, що візит Путіна до Монголії завдав удару по всій системі міжнародного кримінального права. Але це просто удар. Давайте не будемо з цього робити трагедії. І наслідки цього буде відчувати, я впевнений, і Монголія як країна, тому що світове співтовариство не залишить такий вчинок цієї країни без уваги. Фактично Монголія поставила під загрозу свою міжнародну суб'єктність. Фактично Путін використав цілу країну, Монголію, як, знаєте, інструмент своєї геополітичної гри. Але давайте не забувати, що ратифікантів Римського статуту 125 країн. Серед них є такі, які ніхто нічого не зможе зробити, якщо Путін захоче туди поїхати. Наприклад, країна Нігер, в якій нещодавно відбувся воєнний переворот. Там, в принципі, попросили поїхати додому американський воєнний контингент і запросили з таким задоволенням російський воєнний контингент. Це також ратифікант Римського статуту, тобто я не думаю, що Путін туди буде їхати, це він дуже боїться за себе. Але все ж таки такі випадки можуть бути. Між тим, обрання Монголії, з моєї точки зору, це було свідомо, тому що Монголія, вона зараз на карті світовій, вона є звичайною країною з якимось там звичайним рівнем демократії, тому це було зроблено навмисно. Але давайте ми не будемо опускати руки, тому що і Міжнародний кримінальний суд буде реагувати на це. Це не відбувається так швидко, як нам би цього хотілося, але реакція безумовно буде. Я розумію, що є переживання, що Путін може поїхати особисто в Бразилію на G20 зустріч, яка буде в цьому році, але це не означає, що це буде так просто, тому що безумовно, інші члени Великої Двадцятки, не думаю, що всі з них будуть раді бачити Путіна хоч в Бразилії, хоч в іншій країні. Тому я не думаю, що цей випадок, він абсолютно повністю підриває довіру до механізму, але це говорить про те, що сама система міжнародного права знаходиться під постійною загрозою, тому що Путін практично показав, що можна нехтувати системою міжнародного права і відчуваючи навіть ті комплексні наслідки, які Росія зараз відчуває, все ж таки продовжувати ведення агресивної війни. Тому я не думаю, що ці випадки означають, що маємо відкинути всі напрацювання людства в царині міжнародного права з часів Другої світової війни. Це означає, що ми маємо стати повноцінною частиною цієї системи та в тому числі ініціювати необхідні зміни. Україна вже стала каталізатором багатьох
змін на початку повномасштабного вторгнення наші партнери не розглядали всерйоз створення міжнародного трибуналу щодо злочину агресії. Ми розуміли, що дійсно є прогалина в системі міжнародного права. Ми розуміємо, що Україна є першою, давайте про це не забувати, першою країною з часів Другої світової війни, яка на міжнародному рівні поставила питання щодо створення міжнародного трибуналу щодо злочину агресії. Всі попередні міжнародні судові механізми, вони займалися іншими видами міжнародних злочинів. Але злочин агресії як основний, як головний, як перший, він є причиною вчинення всіх інших воєнних злочинів. Тому відсутність покарання, відсутність механізму за покарання за злочин агресії, воно фактично дає можливість таким, як Путін, розпочинати агресивні війни, і призводити, які призводять до трагедій мирного населення. Сьогодні в міжнародній координаційній групі вже більше 40 країн, які працюють над створенням спеціального трибуналу. Це складна дискусія, думаю, сьогодні будуть питання, будемо це розбирати, якщо можна, до деталей. Те, що зможемо сказати, то безумовно скажемо. Але поки триває дискусія, давайте не забувати, що вже працюють 16 прокурорів 6 країн, включно з прокурором зі Сполучених Штатів Америки. Я це навмисно говорю, включно з прокурором Сполучених Штатів. І зараз поясню, чому. Вони вже працюють в Міжнародному центрі з переслідування за злочин агресії, який працює в Євроюсті, в Гаазі. До речі, в вересні цього року, от якраз зараз, річниця фактично запуску роботи цього механізму. І фактично ці прокурори вже не тільки збирають докази для майбутнього трибуналу, вони фактично допомагають, вони фактично будують майбутню справу для трибуналу, тому безумовно час не втрачається на юридичні дискусії. І дуже важливо, що всі елементи притягнення Росії до відповідальності, які ми називаємо мережа всеосяжної відповідальності або Web of Accountability, вони всі включені до пункту 7 формули миру. 75 країн вже доєдналися до реалізації пункту 7 формули миру, тому що саме та система, яка створена Україною і запропонована, яка передбачає відповідальність за всі вчинені воєнні злочини, за всі види воєнних злочинів і передбачає використання як національних механізмів, так і міжнародних існуючих механізмів, таких як МКС. Механізмів, які Україна намагається створити, такі як спеціальний трибунал, а також безпрецедентну взаємодію з більш ніж 27 країнами світу, які розпочали свої власні розслідування воєнних злочинів або збирають докази вчинення воєнних злочинів. Це дійсно безпрецедентна структурована система, яку також доповнює міжнародний компенсаційний механізм, міжнародний реєстр збитків вже працює в Гаазі. Тобто ця система, яка є повноцінною, структурованою, вона також включена в формулу миру, тобто і має підтримку, принципову підтримку більш ніж 75 країн. І ми не маємо зупинятися, тому що, знаєте, кажуть, що жернова правосуддя обертаються повільно. Та завдяки нашій співпраці з Міжнародним кримінальним судом та іншими партнерами, вони починають обертатися все швидше. 6 ордерів на арешт. Перші 2 ордери за депортацію, примусову депортацію дітей. Перший ордер відносно президента країни, яка є постійним членом Ради безпеки ООН. 5 місяців роботи. 5 місяців роботи наших прокурорів, слідчих і команди МКС над тим, щоб підготувати цю справу до відповідно до того рівня, щоб МКС видав ордери на арешт. Це безпрецедентна швидкість роботи, в тому числі МКС. Тобто ми змінюємо, в тому числі, підходи МКС до власної ролі в системі. Чому так відбувається? Тому що це 100% кооперація з Міжнародним кримінальним судом. Це визнає і Карім Хан на багатьох заходах, тому що до цього я не пам'ятаю жодної країни, яка би на такому системному рівні співпрацювала з Міжнародним кримінальним судом. Це також і про зміну філософії, тому що як ми говоримо з Карімом, от вдвох, да, це наше спільне бачення, це як англійською deliver justice in time. Тобто ми маємо відновлювати правосуддя, відновлювати справедливість, я перепрошую, вчасно. Тобто люди постраждалі не мають чекати десятиріччями, коли щось відбудеться. Тобто ми маємо розслідувати це якомога швидше.
Ну і що дуже важливо, що після ратифікації Римського статуту ми ще маємо ще один позитивний поштовх – це приведення нашого законодавства до підходів до розслідування як воєнних злочинів, так і підходів щодо підтримки потерпілих від воєнних злочинів, відповідність з передовими міжнародними практиками. В минулому році ми створили координаційний центр з підтримки потерпілих і свідків. Він зараз розвивається. В цьому році ми будемо відкривати такі координаційні центри в 10 регіонах, тобто в обласних прокуратурах. Ми навчаємо людей для того, щоб вони були такими місточками між постраждалими та системою правосуддя. Безумовно, кожен постраждалий, для нього його справа або її справа є найважливішою в житті. Але безумовно і те, що слідчі прокурори, маючи навантаження в сотні таких проваджень, вони не можуть приділити уваги кожному і кожній. Тому ми і розробили той такий інструмент, як люди, які спеціально навчені для того, щоб працювати з потерпілими, з їхніми інтересами, потребами, в тому числі пропонуючи їм комплексний підхід, не тільки, скажімо так, допомогу встановленні справедливості, тобто правову допомогу, якщо дозволити так сказати, але і маючи постійні зв'язки з іншими державними інституціями та інститутами громадянського суспільства, надавати їм допомогу, в тому числі психологічну, медичну, фінансову та будь-яку іншу. Тому що головне для людини, яка постраждала, це відновити своє життя, відновити свою гідність, відновити свою можливість все ж таки відчувати щастя від життя. Як це складно було нам представити, але ми маємо повернути наших людей до життя не тільки в мирне, навіть в цей час відчувати радість від цього життя, як би це странно не відчувалося, але такі у нас, я просто розкажу про один випадок, я не можу про це не розказати. Ви знаєте, ми коли створювали цей центр, ми опиралися на пілотування, яке ми проводили в спеціалізованому підрозділі, який займається розслідуванням злочинів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Тобто там ми абсолютно змінили підходи до роботи з постраждалими. І коли у нас з'явилися постраждалі від сексуального насильства, від зґвалтувань, які готові були вийти в публічну площину і розповісти про свої історії публічно, це, знаєте, це мужність, але це також допомога іншим, хто ще не може себе змінити для того, щоб розказати про свої історії і для того, щоб їх можна було зафіксувати і в тому числі знайти тих злочинців, які вчинили цей один із найогидніших злочинів відносно людини, людської гідності. Але є навіть більше. У нас є наші постраждалі від злочинів сексуального насильства, які зараз допомагають іншим постраждалим. Тобто не просто готові вийти в публічну площину, а зараз вони працюють з іншими постраждалими. І безумовно, це той рівень довіри, якого ніколи жодна державна система не зможе досягти, коли постраждалі допомагають постраждалим. Тому всі ці елементи, до яких Україна доєднується поступово, для того, щоб ми стали справжньою, скажімо так, частиною світового правосуддя, вони всі є важливими і вони всі є спрямовані на того, щоб захистити наших людей. Дякую. Ще буде багато питань, але хочу перед тим, як Аліні Мудрій передати слово, коротко уточнити. Чи можна сказати, що важливим, найважливішим, можливо, прогресом, кроком на шляху до створення цього спецтрибуналу і, власне, робота групи прокурорів, в тому числі американських колег, останнім часом? Чи ви призначили щось ще або щось інше? Ну, по-перше, створення групи прокурорів, яка працює в Гаазі, це, знаєте, це паралельний процес. Знаєте, я просто розкажу, як якийсь елемент нової української дипломатії, яка була, в принципі, започаткована з 24 лютого. І це не мої слова, це те, що я чую від наших партнерів. Наприклад, якщо є певна ситуація, яка складається зі стадій. Ну, наприклад, переговори щодо створення трибуналу, там погодження статуту трибуналу, обрання прокурора, обрання суду і після цього початок розслідування. Але ми таким чином втрачаємо дуже багато часу. Що ми намагаємося зробити? Там, де ми розуміємо, що є 2-3 стадії, ми намагаємось, поки йде перша стадія, вже починати другу, а навіть іноді третю, для того, щоб не втрачати час. Тому, безумовно, ця робота є такою компліментарною для майбутнього трибуналу, а також
Це дуже важливий був політичний чинник, тому що коли Європейський Союз через Європейську комісію почав фінансувати цю роботу, то це означало, що є політична воля, є політичне розуміння, що трибунал буде створений, тому що ніхто б не став вкладатися. Чому я згадав про американського прокурора? Ну чи може, чи мог хтось, наприклад, ну, уявити собі там 4-5 років тому, що прокурори зі Сполучених Штатів будуть працювати в одній команді з прокурорами з Міжнародного кримінального суду? Ну це взагалі, і це Україна, яка об'єднала, ну, абсолютно ситуації, які були, ну, вони зараз складно сприймаються, наприклад, деякими нашими колегами з Сполучених Штатів. Але це чому? Тому що нас всіх об'єднують спільні цінності. Всі наші країни демократичні, вони побудовані на цінностях прав людини, демократії, свободи та верховенства закону. Тому, якщо успішне суспільство західні побудовані на таких принципах, вони розуміють, що за ці принципи варто воювати, варто боротися, варто об'єднувати наші зусилля. Дякую.